У Рівному сотні людей стоять у черзі, щоб здати тест на коронавірус. Таку картину вчора опублікували у соцмережах біля одного з пунктів тестування. Аби здати тест на коронавірусну інфекцію, людям доводиться чекати близько години у несприятливих погодних умовах. Вранці наша знімальна група побувала біля пункту тестування. Чи була там знову черга, дивіться далі у сюжеті. 8 година ранку. Центральна міська поліклініка, що по вулиці Драгоманова. Тут утворюється черга з охочих пройти тест на коронавірус. Люди кажуть, чекати своєї черги у морозну погоду некомфортно. Через вихідні, мабуть, бо п'ятницю позаписували на понеділок, на вівторок, того такі черги. Моя думка така, бо субота, неділя не роблять тут. Рівнянин Сергій сьогодні вже втретє здає тест на коронавірус. Говорить, що великі черги біля пунктів утворюються через зростання динаміки кількості хворих на ковід. Втім, вважає, що першочергово таку ситуацію спричинив людський фактор. Типове мислення, прийду раніше, там прийду перед відкриттям, і відповідно перед відкриттям багато людей приходить. Та, власне, я і сам такими думками керувався, коли сюди прийшов саме в такій годині. Може, ще й через того, може, через якісь там медичні фактори, організаційні фактори. Перед здачею тесту рівняни по-різному коротають час. Хтось задумливо дивиться в нікуди, дехто присів на телефон. Ті ж, хто вже не вперше здає тест на ковід, абсолютно не переживають. Тоді таких великих ще не було. Можливо, це там велику кількість хворих. Можливо, третя хвиля вже ж. В середньому у Рівному проводять близько 1200 тестів методами ПЛР та ІФА. Великі черги медики пояснюють просто. Я думаю, що керівництву закладів первинної допомоги треба просто переглянути графік роботи лабораторії, як мінімум вдвічі збільшити прийом, час прийому аналізів, тоді і зникнуть черги. Бо взагалі черги як явище при спалаху ковіду – це неправильно. Також медики наголошують, зараз складна епідситуація, тому радять дотримуватись протиепідеміологічних вимог та частіше звертатись за тестами на коронавірус. Нагадаємо, від сьогодні Рівне перебуває у помаранчевій карантинній зоні. Павло Невесенко, Богдан Котнюк. Новини Рівного.